У людей з'явилося дуже багато проблем, які потрібно вирішувати вже і негайно. Це як добратися на роботу лікарю, як говорила попередня команда, як де знайти волонтерів, команду, 3D-принтери, щитки, соціальну допомогу. Для батьків це актуальна проблема, як працювати з дому, де знайти ігри, чим зайняти загалом дитину, як поконсультуватися з лікарем. Для бізнесів це де знайти клієнтів, коли вони закрились, коли працівників відправили відпустку, де знайти постачальників, як перейти онлайн. Це дуже актуально для соціальних бізнесів, які зараз стали менш пріоритетними, але тим не менше важливими. Для звичайних людей це типові запити, типу, як заплатити комуналку, де знайти їжу, маски, одяг, де знайти книжку, фільми і подібні речі. Це можна довго шукати в Гуглі, це можна знайти гарно запаковані маркетингові рішення, можна ще багато речей знайти в соцмережах, але це інформація рідко систематизована, і її постійно треба перебирати і шукати по новій або питати по новій. Якщо це якась волонтерська ініціатива, то вони дублюють одна одну. От так, я підвезу лікаря, підвезу медика, був колись проєкт «Підвезу», зараз «Right Now», і вони всі, якось їх складно знайти звичайному користувачу, якщо особливо вони не робили цього раніше. Що ми бачимо на вулицях? Це черги, це закриті магазини. Це список тих проблем, які зазвичай у нас є. Як вирішують цю проблему зараз? Це от складають списки, таблиці, постять в Фейсбуці, складають скріни, картинки, де знайти сервіси для навчання, для пошуку роботи, де знайти доставку продуктів, де купити велосипед і всяке різне. Деякі організації навіть почали збирати їх в списки. Що ми робили на хакатоні? Ми хотіли виокремити проблему, знайти вузьку аудиторію, провести опитування, цю ідею перетворити в прототип, запустити і аналізувати, як, наскільки це корисно користувачам. Що ми зробили? Це ми зробили онлайн-каталог людських запитів, такий собі більш людський Google, який розуміє, що не просто от треба список, а якісь коротко, чітко варіанти, які вирішують проблему. І це мало би бути модеровано спільнотою, як там Stack Overflow, чи Quora, чи Product Hunt та інші сервіси. Для бізнесу це можливість, щоб про себе оголосити, дізнатися больові точки людей, знайти early adopters і дізнатися якісь пропозиції для вдосконалення продукту. Що ми зробили? Ми спершу опитували бізнесів, потім користувачів, потім нам ментор підказав сконцентруватися на одній темі. Ми вибрали батьки і діти. От цікаві факти, які ми дослідили про те, що людям потрібно, що батьків це справді болить, чим зайняти людей під час карантину, бо вони мусять і працювати, і забавляти якось дітей. Це те, як воно мало би виглядати, як люди мали би шукати. Це те, як воно виглядає, наш прототип, наше демо. Це де замовити, що можна знайти. Це загалом початкова сторінка, де ці всі питання можуть починатися, як один з сервісів може виглядати. Це наші конкуренти. Основні відмінності – це більш людський Google. У нас не буде категорії, чи як це роблять афіші, просто пошук, і от в людей не є питання, у нас є відповідь. Інформація структурована, ми не плануємо якось показувати лише проплачені сервіси на початку. Важливо ще допомогти соціально важливим компаніям, проектам, щоб їх могли знаходити. Тут є маркетингова стратегія, монетизація. Думаю, якщо будуть питання по цьому, можу відповісти детальніше.